Поліція Київської області більше не шукає винуватця вчорашньої смертельної дорожньої пригоди, що сталося неподалік столиці. Правоохоронці вважають, що спричинив аварію той, кого спочатку вважали випадковим свідком. Нагадаю, легковик збив трьох жінок просто біля пішохідного переходу в селі Лютіж. Дві жінки загинули, третя зазнала численних травм. Відразу після трагедії свідки розповідали про автомобіль, який після наїзду нібито не спинився і втік. А від сили удару потерпілих відкинуло на іншу машину. Однак сьогодні правоохоронці заявили, поки що принаймні не знайшли доказів участі в аварії другої машини. Щоправда, експертизи досі тривають. Нашов, це не з машини. Били на пішохідному переході, по ходу Жигуль притормозив, а його Ілля обганяв, це не бачив. Коли на місці події слідчий проводив огляд, то він не знайшов доказів того, щоб там був присутній іще якийсь транспортний засіб, окрім того, який був на місці ДТП.